У пошуках теплого базового костюма «Розпакуй ТВ» представляє стильний та модний костюм-імідж. Теплий, м'який, приємний на дотик костюм у красивих, багатих кольорах. Костюм-імідж – це справжня знахідка для холодної пори року. Виготовлений із преміального утепленого трикотажу на основі бавовни. Відмінно зігріває та підтримує необхідний рівень комфорту як у приміщенні, так і на вулиці. Такий трикотаж не боїться численного прання та стійкий до механічних впливів. Лаконічні худі та штани добре підлаштовуються під особливості фігури, створюючи цілісний, витончений образ. Такий костюм легко стилізувати та поєднувати з іншим одягом. При цьому ви можете носити костюм-імідж окремо. На вибір величезна кількість забарвлень, які додадуть настрою навіть у найпохмуріший день. Розміри до 58-го. Теплий, м'який, неймовірно затишний костюм імідж усього від 1299 гривень. Практичне рішення для морозної зими, вогкої осені та вітряної весни. Костюм імідж – чудова покупка на довгі роки. Телефонуйте!